Вони так люблять звинувачувати українців у фактах співпраці з гітлерівським режимом і будують на цьому добру частину своєї пропагандистської кампанії. Шухевич, дивізія Галичина, озвірілі бандерівці і багато іншого. Але чомусь уперто замовчують, що в роки Другої світової війни не українці, а саме росіяни були найвідданішими та найбільш масовими прихильниками фюрера і його режиму. Виявляється, що замість того, аби воювати за Сталіна, родину та комунізм, наголошую, мільйони росіян добровільно переходили на бік вермахту, змінюючи командирів, стяги, мундири і червоні зірки на німецькі хрести. Про це мовчать пропагандисти та науковці. В архівах ці документи під грифом «секретно». Ви точно ніколи не почуєте про них у російських історичних музеях. Але цілі 2 роки лише за 300 кілометрів від Москви під боком сталінської держави успішно діяла нацистська, якою керували росіяни, яка мала свої кордони, адміністрацію, поліцію, економіку і навіть газети. Очолював квазі-республіку затятий противник совєтської влади Броніслав Камінський, колишній агент НКВД, пізніше бригаденфюрер СС. Це особливо цікаво зараз, адже нацистське російське утворення існувало поблизу України в Орловській, Брянській та Курській областях. А крім цього, генерал Власов і російська визвольна армія, дивізія Русленд і багато-багато іншого. Друзі, вітаю! З вами канал «За Документаліст» і сьогодні ми говоримо про феномен російського колабораціонізму і службу на боці Гітлера. Бо якщо копнути глибше, то розумієш, що спершу росіяни тісно співпрацювали з нацистами і допомагали їм. Далі переходили на їхній бік, а вже згодом у 1945 році СССР не стільки переміг нацизм, як всиновив його, а вже сьогодні їхні методи та ідеї плекає сучасна Росія. Тож залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. Осінь 1941-го. Після нападу на СССР німецькі війська стрімко просуваються територією комуністичної імперії. Вже у перші місяці вони окуповують Білорусь та Україну, а далі заходять на російські землі. У жовтні Красна армія продовжує відступати, і солдати вермахту займають селище Локоть тодішньої Орловської області. Нині це Брянщина на кордоні з Україною. Це дивно, але поява загарбників зі свастикою місцевих не лякає аніскільки. Швидше навпаки, вони ніби чекають на війська Гітлера, виходять на вулиці, спілкуються з бійцями, діляться з тими провізією тощо. Мало того, могли б чинити відсіч, бо до того часу уже встигли сформувати невеличкий озброєний загін, але не роблять цього. І тут виникає питання, а як так могло статися? Адже ми знаємо, що уся імперія під проводом Сталіна перебувала у стані священної війни. Через газети та радіо комуністична пропаганда розповідала про віроломний напад Німеччини і закликала усіх від старого до малого взяти до рук зброю. Плакати тих часів мали відповідні заклики: «Родина мать зовет», «Папа, убей німця», «Уничтожим фашистських людоєдів» і багато-багато інших. Німців малювали або жалюгідними і безпорадними, або навпаки величезними, страшними і потворними монстрами, що були позбавлені людських рис та не шкодували нікого – ні старих, ні жінок, ні дітей. Відтак обов'язок кожного громадянина СССР був знищити загарбника, якщо треба, то навіть голіруч. Знищити, отруїти, при відступі усе спалити, щоб на випаленій землі окупанти не знайшли навіть зернятка хліба. Ці настрої добре змальовував Константин Симонов у вірші «Убей немца». Так убей же хоть одного, так убей же его скорей. Сколько раз увидишь его, столько раз его и убей. Але на практиці часто усе виглядало геть по-іншому. Німців не лише не вбивали, але долучалися до їхнього війська і вже з німецькою зброєю йшли вбивати своїх. За даними, які є в розпорядженні істориків, саме серед росіян рівень колабораціонізму був найвищим. Про конкретні цифри і військові формування ми розповімо пізніше. Але хорошим прикладом, як росіяни чи совєти переходили на бік ворога, власне, є історія про селище Локоть та виникнення Локотської республіки, що стала чи не найвищим проявом колабораціонізму.
Отже, свої послуги бійцям Вермахту одразу ж запропонували два інженери місцевого спиртзаводу – Костянтин Воскобойник та Броніслав Камінський. Вони запевнили німців, що ненавидять більшовизм та Сталіна і зроблять усе, щоб допомогти бійцям Гітлера зруйнувати комуністичну владу. Росіяни були настільки переконливими, що їм повірили. Воскобойника призначили старостою, а Камінський, який пізніше швидко доріс навіть до генерал-майора СС, став його правою рукою. Кілька слів, ким були ці люди. У селищі Локоть Костянтин Воскобойник оселився у 1938-му. Перед тим він щойно повернувся із сибірського заслання, де відбував покарання за участь у селянському повстанні проти колективізації. Коли більшовики за допомогою багнетів та гвинтівок придушили селянський виступ, то бунтівник зумів утекти. Якийсь час переховувався під іншим прізвищем. Згодом зрозумів, що так довго тривати не може. Добровільно здався в руки ОГПУ і поїхав у край вічних морозів. Нагадаю, що ОГПУ – це об'єднане державне управління, політична спецслужба, яка спеціалізувалася на боротьбі з контрреволюцією, шпигунством тощо. Далі, щоб ввести комуністів в оману, Воскобойник демонстрував, що спокутував провину і любить країну совєтів, насправді ж продовжував її щиро ненавидіти. Після Сибіру у великих містах колишньому ворогу народу влада жити заборонила, натомість відправила у глуху провінцію – Локоть. Тут колишній в'язень влаштувався на роботу, познайомився із сусідами і навіть отримав добру характеристику у місцевому НКВД. Інший борець з більшовизмом, Броніслав Камінський, з'явився у селищі перед самісінькою війною. Він був хіміком за освітою, по батькові поляк, по мамі німець. Його неприємності з владою розпочалися у 1935-му, коли чоловіка за критику колективізації та комунізму вигнали з партії. Від розстрілу Камінського врятувала згода працювати на НКВД. Його зробили агентом, присвоїли кодове ім'я «Ультрамарин» і відправили відбувати ув'язнення технологом з виробництва спирту в одну з численних совєтських шарашок. Нагадую, можливо, хтось не знає, що шарашкою називали секретний науково-дослідний або проєктний інститут, де під контролем органів безпеки працювали вчені та інженери, що були засуджені совєтською владою. Фактично, це були науково-технічні в'язниці, у яких використовували рабську, безплатну працю науковців. І ось у такій шарашці Броня, як ще називали Камінського, мав працювати над удосконаленням виробництва спирту, а паралельно вистежувати троцькістів, усіх тих, хто був незадоволений політикою більшовиків. З ув'язнення його звільнили на початку 41-го, і як і Воскобойника теж відправили жити у Локоть. Там він знову ж таки мав займатися агентурною роботою. Позаяк у цей населений пункт відправляли тих, хто мав конфлікти з владою, то Броніслав Камінський отримав завдання не просто жити серед антисовєтських елементів, а слухати, що вони говорять, спостерігати за їхніми діями та інформувати про усе НКВД. Але, як ми розуміємо, усе пішло геть по-іншому. Річ у тім, що Воскобойник та Камінський глибоко зневажали комуністичний режим. Прихід німців розцінювали як можливість помститися йому, а заодно зробити кар'єру на боці нацистів. До слова, вони були не унікальні в цьому, бо такі настрої були і у решти мешканців околиці. До приходу більшовиків основний прошарок населення там складали заможні та багаті селяни. Згодом їх розкуркулили, а все нажите працею забрали у колгоспи. Люди усе це пам'ятали, затамували образу і лише вичікували моменту. Тож, коли почалася війна і комуністичні органи влади втекли разом з червоноармійцями, то антисовєтські настрої в околицях Локотя поширювалися усе більше і більше. Тож, отримавши підтримку від німців вже у листопаді 1941-го, Воскобойник та Камінський оголошують про створення Локотської республіки, яка пізніше увійде в історію як справді унікальне явище. Чому? Якщо всюди на завойованих територіях гітлерівці жорстко придушували будь-які прагнення до незалежності і створювали свої окупаційні органи влади, то тут пішли росіянам назустріч. Колаборанти отримали цілковиту свободу і почали будувати свою модель іншої, некомуністичної Росії. Єдине, що вимагали німці за такий щедрий вчинок, то це постачати харчі рейху і воювати з НКВД та партизанами, які робили набіги та дошкуляли армії Вермахту.
Отже, отримавши владу, першим ділом воскобойник роздав селянам землі, дозволив поділити між ними колгоспних коней, корми, споруди та збіжжя, зменшив податки, започаткував партію і навіть створив суд. Він мав настільки високі повноваження, що одного разу за мародерство судді засудили до страти 2 солдатів німецької армії. Щоправда, це були угорці. І німці нічого не могли зробити, мародерів справді повісили. Розстріли чекали на п'яниць, злодіїв і совєтських партизанів, які потрапляли в руки колаборантам. Тобто росіяни з великим задоволенням страчували росіян, а вироки суду втілювала у життя колишня комсомолка Антоніна Макарова. Вона ж тонька-кулеметниця, яка теж була однією з найвідоміших російських колаборанток і відправила на той світ близько 1500 совєтських громадян. Ми детальніше розповідаємо про неї у своєму випуску «Кого з жінок в СССР засудили до смертної кари». Якщо вам цікаво, то при нагоді перегляньте. Друзі, за хвильку на вас чекає ще дуже багато цікавого, але зараз важливе оголошення. Хочу попросити вас підтримати збір для Головного управління розвідки, який організовує фонд «Сучасна Україна». Його мета доволі амбітна – зібрати 10 мільйонів гривень на унікальний морський дрон Магура В-5, який, як ми уже знаємо, убивчо результативний, бо знищив найбільшу кількість російських кораблів і точно не робить гуркуту на московських болотах і цього разу. Щоб продемонструвати потужність дрона, організатори збору запустили спеціальну гру, у якій можна покерувати Магура та відчути всі його можливості. Все просто і зрозуміло. Ви граєте і робите гуркіт у грі, а паралельно здійснюєте пожертву, за яку бійці ГУРу обіцяють зробити серйозний гуркіт вже у реальному житті. Посилання на гру та вся інформація про збір в описі до відео. Додам лише, що на усіх, хто зробить донат, чекає розіграш подарунків, яких читайте внизу. І ми продовжуємо. Отже, локотське самоврядування, як ще називали цю квазідержаву, швидко розросталося і охопило великий район на межі з Курською, Брянською та Орловською областю. На території розміром з Бельгію мешкало близько 600 тисяч осіб. Звісно, що усе це не подобалося Кремлеві, адже, по-перше, звідти було подати рукою до Москви. По-друге, колабораціоністські утворення німці активно використовували у своїй пропаганді. Мовляв, дивіться, Сталіна та його посіпак росіяни так люблять, що воюють з нами проти них. І це руйнувало один з найважливіших міфів про вірних і відданих совєтських громадян. Тож факт існування нехай невеликої, але все ж таки нацистської російської держави страшенно дратував Кремль. Сталіну постійно доповідали про стан справ у Локоті і околицях. Кремлівського сатрапа нервувало не стільки військо колабораціоністів, бо воно було не таким же й великим і особливої загрози не складало. Але більше ідеологічна компонента, ігнорувати яку не можна було. Усе, що робилося у республіці, відсутність колгоспів, невеликі податки, відкриті церкви і багато іншого припадало до душі совєтським громадянам. Вони дивилися на досвід Локотя і мимоволі ставили питання, а можливо комунізм не такий же й хороший? Відповідно, проти Локотської республіки Кремль кидав велику кількість партизанів та диверсійних груп, якими керували співробітники НКВД. Вони за будь-яку ціну хотіли зруйнувати самоврядування, і зусилля Кремля дало свої результати. Вже 8 січня 1942-го партизанський загін прорвався в столицю республіки та вбив Костянтина Воскобойника. Кажуть, це сталося через те, що мешканці селища повпивалися, відзначаючи Різдво. Так чи інакше, але справа набула розголосу, і розслідувати її приїхав сам шеф Абверу Вільгельм Канаріс. З Воскобойником попрощалися з почестями, а керування республікою перейшло до рук Броніслава Камінського, він же колишній агент Ультрамарин. Якщо перший, за спогадами людей, був демократом, то другий – деспотом та тираном. Камінський розвинув жваву діяльність, приймав нові закони, одноосібно карав і милував людей. До прикладу, на рівні з партизанами почав розстрілювати осіб, які варили вдома самогон. Разом з тим Ультрамарин відкривав церкви та повертав людям втрачене внаслідок колективізації майно.
Отримав хороші відгуки від німецького командування. У відповідь теж демонстрував лояльність до Берліну. Одного разу на день народження Геббельса відправив йому вагон російської горілки. Наляканий гірким досвідом воскобойника, замість поліції Камінський починає розвивати власні збройні сили – російську визвольну народну армію, скорочено РОНА. Не плутати з російською визвольною армією РОА генерала Власова, бо про неї ми розповімо трішки пізніше. Щоб набрати до війська людей, Камінський практикував примусову мобілізацію. Оскільки РОНА катастрофічно бракувало офіцерів, то німці дозволили ультрамарину залучати кадрових військових із совєтських полонених. До речі, ті змінювали мундири із радістю, оскільки знали, що після німецького полону нічого доброго на них не чекає. Їх або розстріляють, або відправлять на заслання до Сибіру. І про це ми також розповімо пізніше. Вже на початку 1943-го озброєні формування, якими керував Камінський, налічували 15 батальйонів чисельністю від 12 до 15 тисяч вояків. Вони мали на озброєнні гармати і навіть танки, автомобілі та міномети. Уніформу бійці російської визвольної народної армії отримували від німців, а продовольство – від місцевого населення. Ось раритетна світлина, броня в оточенні своїх вояків. Крім цього, Камінський приєднав до колабораціоністської республіки ще кілька районів, відновив роботу заводів та фабрик. Чим успішнішою була республіка, яку він очолював, тим активніше нападали на неї диверсанти. За усе це совєтській владі Камінський відповідав страшним терором. За підозрою у співпраці з НКВД та партизанами розстріляли, повісили та закатували понад 10 тисяч осіб, кілька сотень людей спалили живцем. Пійманих партизанських ватажків у Локоті судили відкрито та з висвітленням у пресі. Усі страти відбувалися на території колишнього царського конезаводу, перетвореного на тюрму. Після війни там знайшли 22 ями із тисячами убитих. Як я вже говорив раніше, стратами займалася тонька-кулеметниця. І невідомо, чим закінчилася б історія та експеримент з республікою, але далі німців почала відтісняти Красна армія. Сили вермахту відступали з Локотя, а з ними йшла і РОНА Камінського та всі ті, хто не захотів залишатися під владою більшовиків. Тоді на захід із німцями переселилося 30 тисяч совєтських громадян. У серпні 1943 року військо Камінського передислокували до білоруського міста Лепеля Вітебської області. Там воно займалося звичною для себе справою – каральними операціями проти партизанів. І проявило себе так, що у липні 44-го бригаду включили до складу СС, а росіянину Камінському надали звання бригаденфюрера СС і нагородили Залізним Хрестом. Колаборант мав настільки високий авторитет, що був особисто знайомий із шефом СС Генріхом Гіммлером, той ставився до нього дуже прихильно. Далі російську визвольну народну армію перекинули на придушення Варшавського повстання, що було організоване армією Крайовою. Бунт тривав 63 дні і мав на меті звільнити Варшаву. І ось головорізи Камінського спільно з німцями буквально втопили Варшаву у крові. Тоді з обох сторін загинуло понад 30 тисяч вояків, а втрати мирного населення сягнули до 200 тисяч людей. Росіянин не лише вбивав, але й дозволив своїм бійцям мародерити. Для українців тут нічого нового. На цю їхню національну рису за час війни ми уже звикли надивитися вдосталь. Але от німцям усе це чомусь не сподобалося. Камінського викликали у Лоць, де він постав перед трибуналом. Серед доказів буцімто фігурувала навіть конфіскована у нього вантажівка, набита награбованими цінностями. 19 серпня 1944 року очільника РОНА розстріляли. Його солдатам оголосили, що Камінський загинув у сутичці із партизанами. До речі, один цікавий факт, про який не можу не згадати. У 2003 році польське видання «Ангора» вийшло з сенсаційним матеріалом, у якому йшлося, що у лавах РОНА також служив і батько Путіна – Владимир Спірідонович Путін. Буцімто він разом з рештою головорізів також придушував Варшавське повстання. Я не можу ні стверджувати, ні заперечувати цього факту, бо якщо він і справді служив у рядах колабораціоністів, то всі документи, звісно, давно знищені. Але ось матеріал про Путіна-старшого, на світлині його виділено червоним.
На цьому епізоді ми завершуємо історію про Камінського, Рона і те, як з німцями у Локотській республіці співпрацювали сотні тисяч росіян. Та якщо ви думаєте, що це був поодинокий випадок, то гірко помиляєтеся. Попри те, що російська пропаганда любить називати зрадниками українців, естонців, литовців, фінів, кримських татар, чеченців чи представників інших націй, за даними істориків, на службі у нацистів найбільше було, власне, росіян. Дослідник цієї теми Ігор Гарін пише: абсолютно замовчувалося, що реальні, а не вигадані колабораціоністи складалися переважно з росіян, і що 75% іноземців-легіонерів Вермахту, завербованих у завойованих країнах, були совєтськими. Їх загальна чисельність сягала до 1,5 мільйона осіб, що пройшли через 800 армійських батальйонів та інших нацистських військових і цивільних структур. Природно, це були не одні росіяни. Колабораціоністи відображали багатонаціональний склад СССР, але саме росіяни серед зрадників домінували. Наприклад, лише у складі військ СС, за даними західних дослідників, за увесь період війни служило понад 150 тисяч совєтських громадян. 150 тисяч усіх, але третина з них – росіяни. Загалом кількість бойових підрозділів та російських нацистських партій вражає. Це Рона, про яку ми уже говорили. Бойовий союз російських націоналістів, Російська національна армія, дивізія Русленд, козачий стан, який об'єднував у складі Вермахту та СС козаків, Конгрес звільнення народів Росії, загін Зуєва, перша російська національна бригада СС «Дружина», 15-й козачий російський корпус військ СС, перший синьогорський отаманський козачий полк, полк «Варяг» полковника Міхаїла Олександровича Семенова і багато-багато інших. Навіть якби перелічити тільки одні назви російських колабораціоністських утворень, то це справді зайняло б чимало часу. Звісно, що поза конкуренцією у цьому списку російська визвольна армія РОА генерала Власова, що в основному була сформована з російських добровольців, перебіжчиків, а головне – совєтських військовополонених, сотні тисяч яких перебували у німецьких таборах. Нагадаю, що коли Німеччина напала на СССР, то до цієї війни Сталін виявився геть не готовим. У перші місяці, стрімко просуваючись території комуністичної імперії, Німеччина створювала величезні котли. До кінця 41-го року в полон потрапило від 3,5 до 4 мільйонів красноармійців. Подібних прецедентів світова історія ще не знала. Бійці Красної армії відмовлялися воювати за батька Сталіна, бо пам'ятали колективізацію, терор та репресії, були деморалізовані і масово здавалися на милість ворогу. А отже, опинившись у полоні, навіть сама думка про повернення додому їх лякала. Чому? Бо нелюдська сталінська система не передбачала і не пробачала полону. За ідеологічними нормами кожен красноармієць мав надати перевагу героїчній смерті, аніж потрапити у руки ворогу. З цієї причини Совєтський Союз ще у 1929 році відмовився ратифікувати Женевську конвенцію. Так було і в часи Совєтсько-фінської війни, коли полонених прирівнювали до зрадників і піддавали репресіям. До речі, у нас є про це цікавий блог. Якщо вам знову ж таки цікаво, то подивіться. Існують свідчення того, що Совєтський Союз не тільки не підтримував власних громадян у полоні, але його авіація часто спеціально бомбила табори своїх же військовополонених. Як стало відомо з розсекречених документів, командувач Ленінградського фронту, генерал армії Георгій Жуков у вересні 41-го року надіслав у війська фронту та на Балтійський флот шифрограму, у якій пропонував розстрілювати не лише тих, хто здався в полон, а й їхні сім'ї. Усе це вкупі призводило до того, що совєтські громадяни не хотіли ні воювати за Сталіна, ні повертатися додому з полону. А позаяк вони все ж таки були змушені робити вибір, то робили його на користь Німеччини. До речі, таку ж долю мав і Власов, який очолював російську визвольну армію, що була в підпорядкуванні Вермахту. З 1919 року усю військову кар'єру він будував саме в Красній армії і був улюбленцем Сталіна. Зарекомендував себе як висококласний військовий тактик, але згодом потрапив у полон, і нацистські офіцери запропонували йому перейти на їхній бік і можливість сформувати власний батальйон. Він погодився.
Після цього написав відкритого листа, чому я став на шлях боротьби з більшовизмом. До речі, не полінуйтеся, знайдіть його і почитайте, побачите для себе багато цікавого про більшовизм з погляду росіянина. Якщо не знайдете, то напишіть в коментарях і ми опублікуємо цього листа в нашому телеграм-каналі. Також Власов підписував листівки, що закликали повалити сталінський режим, які згодом німецькі солдати розкидали з літаків, а також поширювали серед військовополонених. Але, мабуть, ідеалізувати Власова як великого борця з більшовизмом також не варто. На думку багатьох дослідників, ним рухало звичайне пристосуванство, адже перебуваючи на командних посадах в СССР, він чомусь не поспішав критикувати Сталіна і його режим. Доктор історичних наук Андрій Боляновський пише, що крім політичних амбіцій, колишній командувач Красної армії керувався конформістськими мотивами. Так, через рік після його згоди співпрацювати з німецькими інстанціями, Гіммлер заявив у виступі перед гауляйтерами, що Власов – це російська свиня, бо він зрадник і погодився на співробітництво серед іншого з меркантильних міркувань. А саме в обмін на матеріальне забезпечення та гарантії виплати пенсій генерал-лейтенанту Вермахту у разі закінчення війни. Також, хоча Власов був одружений, він знайшов собі похідну польову жінку, а після згоди співпрацювати з установами Третього Райху, теж з політичного розрахунку, одружився із вдовою офіцера СС, плануючи надалі через неї зав'язати контакти із вищим військовим керівництвом Німеччини. Ми трішки відійшли від теми, але якщо підсумувати, то російська визвольна армія під його керівництвом дуже швидко зростала. Вже на початку 45-го року вона налічувала близько 200 тисяч бійців. А за увесь період існування нарукавний знак РОА носили 800 тисяч вояків. Генерала Власова бійці Сталіна зуміли взяти в полон у травні 45-го року. Над ним та сподвижниками організували суд, а згодом стратили з особливою жорстокістю. За чутками їх повісили на струні від піаніно, підчепленій на гаку під основу черепа. До речі, судовий процес над власівцями спершу мав бути відкритим, а згодом його навпаки зробили суворо засекреченим. І це було зроблено з кількох міркувань. По-перше, щоб приховати від народу масштаби російського колабораціонізму, а по-друге, факт добровільного вступу у російську визвольну армію совєтських офіцерів та генералів, а він був масовим. Взагалі, до самісінької смерті Сталіна існування російських підрозділів Вермахту приховувалося, а за розголошення цих відомостей чимало людей потрапляло у табори. Отже, підсумок. Що спонукало росіян переходити на бік ворога? Це репресії, терор, колективізація, ненависть до всього більшовицького, велика кількість полонених і усвідомлення ними, що з полону додому краще не повертатися. Доктор юридичних наук Лев Сімкін писав, що багато росіян вважали, що навряд чи на світі знайдеться влада гірша за совєтську. Але тут одне маленьке, однак важливе але. Не всі ті, хто переходив до німців, потерпали від терору чи були в полоні. Однак вони також залюбки носили мундири зі свастикою. Чому? А правда виглядає так, що багато росіян йшли в служіння нацистам, бо були виховані в дусі шовіністичних, націоналістичних, антисемітських і ксенофобських ідей і регулярних єврейських погромів, які процвітали і в Російській імперії, і пізніше в часи СССР. Бо патріотизм і любов до своєї країни, намагання оборонити і захистити її може бути лише тоді, коли ця країна вільна, коли вона поважає і захищає тебе самого. А якщо усього цього немає, то чекає від її громадян хіба що підлості, ненависті до інших чи намагання знищити увесь світ і зрадити. І варто пам'ятати, що до війни гітлерівський та сталінський режими були друзями. Фактично Кремль допоміг викликати нацизм. Чому? Річ у тім, що після Першої світової війни держави-переможниці робили усе, щоб не дати Німеччині оговтатись від поразки. На неї наклали непомірні репарації, встановили обмеження на види та обсяги озброєнь. І ось саме завдяки Москві німці почали відновлювати свою армію і стали найбільшим торговим партнером СССР. А їхні військовослужбовці вчилися на навчальних центрах, які були збудовані комуністами виключно під німецькі потреби. Це Ліпецьк, де вчилися авіатори, Кама, де вміння здобували німецькі танкісти, Томка, спеціалізацією якого було хімічне озброєння.
Стажування в СССР проходили майбутні військові командири Третього рейху. У травні 33-го, коли відносини між Кремлем та Берліном зіпсувалися, маршал Тухачевський промовив такі слова: «Не забувайте, що нас роз'єднує наша політика, а не наші почуття, почуття дружби Красної армії до Райхсферу. Німеччина та СССР можуть диктувати свої умови усьому світу, якщо ми будемо разом». Усе це вкупі, мабуть, пояснює, чому росіяни мали такі теплі почуття до німців і переходили на їхній бік. Ставали колаборантами і зрадниками, носили мундири і свастики, керувалися нацистською ідеологією, але пізніше усе це визнавати не хотіли, замовчували, перекручували, а поплічниками нацистів називали усіх інших, лише не себе. Зрештою, і Другу світову війну вони також розв'язали спільно, як великі друзі. Натомість сучасна Росія також дуже часто послуговується методами нацистської Німеччини. Це любов до сакральних дат, пропаганда і навіть неймовірна схожість промов обох диктаторів. Зрештою, улюбленим філософом Путіна є ніхто інший, як Іван Ільїн, який за життя симпатизував італійським фашистам і німецьким націонал-соціалістам. Завжди негативно писав про українців, яких називав малоросами, і переконував, що вони є одним слов'яно-російським народом. І Путін, і вся його свита часто цитують Ільїна, а на те, що він підтримував фашистів та нацистів, росіяни чомусь закривають очі. Друзі, з вами був канал «The Documentalist», і сьогодні ми говорили про російський колабораціонізм та як росіяни воювали проти росіян. Одним словом, діди колаборували. Якщо вам сподобався випуск, то ви можете підтримати нашу творчу команду через Монобанк чи PayPal. Дякую тим людям, які роблять пожертви на постійній основі. Усі, навіть невеликі донати, дають нам змогу розвиватися та рухатися вперед. Також, звісно, будемо раді коментареві чи підписці на канал. Бережіть себе, зустрінемось.